Лагідна українізація Києво-Печерської лаври. Нині у користуванні Московського патріархату згодом може розділити оренду із Православною церквою України. Днями Синод ПЦУ ухвалив рішення створити в лаврі свій чоловічий монастир. Цим самим відновити історичну конфесійну незалежність святині. У церкві Московського патріархату вже прогнозовано, висловили своє обурення. Але рішення за державою, бо саме вона володіє спорудами Києво-Печерського заповідника. А там, виявляється, вільних приміщень сьогодні немає. Детальніше про ситуацію розповість Ірина Сисак. Чи не найбільша православна святиня України – тисячолітня Києво-Печерська лавра. Територія заповідна, власність державна, але вже роками в оренді в Української православної церкви Московського патріархату. Коли зараз у нас є своя, нарешті визнана незалежна православна церква, це нонсенс, щоб така важлива національна святиня належала до Московського патріархату. ПЦУ, як пряма наступниця Київської митрополії, понад 700 років належала до Константинопольського патріархату. Зробити лавру українською і повернути її до канонічного підпорядкування Константинополю нині хоче Православна церква України. Для цього на засіданні синоду вирішили утворити в лаврі свій чоловічий монастир. Враховуючи особливе значення Свято-Успенської Києво-Печерської лаври як святині всеукраїнського та світового значення, з метою подолання наслідків неканонічного підпорядкування цього монастиря владі Московського патріархату, синод вирішив утворити релігійну організацію Свято-Успенська Києво-Печерська лавра чоловічий монастир Православної церкви України. Синод затвердив статут нового монастиря, а його настоятелем обрав митрополита Епіфанія. Аби розпочати роботу і звершувати богослужіння, ПЦУ звернулася до Кабміну із проханням дозволити передати церкві один із храмів Верхньої Лаври та її окремі приміщення. Ця ідея, вона абсолютно законна. Кожна незалежна релігійна православна спільнота може створювати будь-які монастирі з такою ж назвою. Це зрозуміло, що це є певна претензія на ті культові споруди, які є на території лаври. Але ділити лавру з новими потенційними сусідами в релігійній громаді Московського патріархату, схоже, не налаштовані. У соцмережах розмістили допис, у якому звинуватили ПЦУ в нібито незаконному захопленні храмів і дублюванні назви їхнього монастиря. У своєму рішенні синод ПЦУ фактично дублює назву чоловічого монастиря УПЦ, що розташований і діє на теперішній час у Києво-Печерській лаврі. Також таке рішення підтверджує загарбницьку політику церковного мародерства на рівні священного синоду ПЦУ, яка запроваджується з початку військової агресії РФ проти України. Але те, що Московський патріархат називає загарбництвом, насправді є добровільними переходами громад від церкви, орієнтованої на Росію, до помісної ПЦУ, пояснюють релігієзнавці. Через неоднозначну позицію щодо Кремля і Московської церкви УПЦМП добряче хитає зсередини. Відновився рух переходів в юрисдикцію Православної церкви України. Зараз є такий критичний момент в історії УПЦМП. Чи дійсно вони розривають зв'язки з Російською Православною церквою? Зрозуміло, що це викликає напруження у УПЦМП. Дійсно побоюється, що держава може надати таке приміщення. Загалом заповідник лаври налічує 152 об'єкти. З них нині у безоплатному користуванні церкви Московського патріархату 79 приміщень. Здебільшого це так звана нижня лавра, там де печери. Також священникам УПЦМП дозволено служити в Успенському соборі і трапезній церкві. Вони у спільному користуванні заповідником. Решта приміщень у користуванні самого заповідника або ж комунальних музеїв, бібліотек та інших закладів. Ще частина на реставрації. Тому, як пояснюють у керівництві заповідника лаври, вільних приміщень для монастиря ПЦУ сьогодні немає. Хіба що розривати договори з орендарями. Але як це зробити, закон не пояснює. Підстави повинні бути для розірвання договорів і надавання. На сьогоднішній день щось, як передати якусь будівлю, споруду, я фізично не можу, тому що в мене немає куди розселити своїх співробітників. Зрештою, остаточне рішення за урядом. Хоча нині, пояснює керівник заповідника, за новим законодавством Кабмін не має таких повноважень. А відтак, якщо пропозицію ПЦУ підтримають, то повинні відбутися і певні законодавчі зміни. В тому переліку організацій і установ, які мають право на передачу, там є тільки держадміністрація.
А ми, як заповідник, є балансовим утримувачем цього майна. Наш орган управління – це Міністерство культури і інформаційної політики. Він теж там не згаданий. Попри політику невтручання, якої останні 3 роки дотримувалася влада, з війною питання всього російського, як і церкви, стало руба. Почати очищення Києво-Печерської лаври від Московської церкви – рішення також і державницьке. Це проходило повз увагу влади. Громадянське суспільство під час війни радикалізовано. Війна примушує державних діячів не розмірковувати, тому що з точки зору національної безпеки мати потенційну п'яту колону – це смертельно. Якби була політична воля, договори про користування лаврою московським патріархатом можна було б розірвати. Але поки що можновладці обрали обережніший шлях. Зараз ще немає такої волі остаточно вирішити це питання. Вони можуть давати сигнал, що хлопці, дивіться, будете далі продовжувати свою політику, ми будемо далі ще рішуче діяти. Тому що вони просто розуміють мову сили, мову аргументу, такого реального аргументу, а не словесних заяв. Водночас створення монастиря ПЦУ в Лаврі може лише загострити відносини між Православною церквою України та УПЦ Московського патріархату. Якщо вони далі займатимуть таку позицію сліпо-глухонімих, то загострення буде. Якщо вони все ж таки зрозуміють, що їм тут ще жити, якщо вони християни, проповідувати Слово Боже, голос сумління, совість їх змусить переглянути власну поведінку. У ПЦМП збирається поговорити про своє майбутнє на зборах священства і вірян уже 27 травня у Феофанії. Про це домовилися на нещодавньому засіданні синоду, який у вторгненні Росії винними назвав попередню владу і Томос для ПЦУ. Натомість про розрив зв'язку з Московською церквою чи її засудження там не йшлося. Ірина Сисак, 5 канал.